Піар-директор одного з торгових центрів пояснює, що Чорна п'ятниця – старт осінньо-зимового розпродажу, як в Україні, так і в світі. Але сподіватися на великі знижки не варто. В принципі, традиція склалася таким чином, що правильна Чорна п'ятниця – це коли ви заходите до магазину і бачите, що на весь асортимент однакова знижка. Це не міжсезонний розпродаж. Сьогодні на кофточки там 20, а на брючки 30%. Це коли на один, в одному магазині. От ви заходите зараз в косметичний магазин, той, що продає парфуми, косметику, і на все буде 30%. Це правильна рітейлівська, будемо казати, Чорна п'ятниця. Дійсно, один день можуть бути і глобальні знижки, наприклад, на взуття 40%, ну максимум до 50%, але це один день саме в цю Чорну п'ятницю. Оголошення про знижки сьогодні майорять на кожній вітрині магазину. Втриматися складно, але в цей день думки покупців різні. Хтось вірить в те, що є справжні знижки, а хтось навпаки вважає, що це заздалегідь сплановано. Дуже подобається, а ще подобається Чорна п'ятниця, коли є маленькі бонуси, коли приємно щось купляти. Тому що підняли ціни і 20% зробили скидки. В Чорну п'ятницю майже кожна крамниця намагається максимально докласти зусиль, щоб цей день сприймали як свято. Адже саме в цей період продажі чи не втричі більше, ніж зазвичай. У кожного продавця є свої групи товарів. Це товари, локомотиви, товари, які найбільше продають і за ними приходять. Найпоширеніший запрос наразі – це Чорна п'ятниця, купити айфон зі знижкою. Да, тобто продають айфон. На ці товари йде, як правило, найменша націнка, і потім там комбінація в залежності від націнки, можна зробити якусь знижку, і до цього товару локомотиву, за яким приходять люди, продаються вже супутні товари. Це є до продажі, комплекти, є акції, там купи один товар, отримай таку знижку, купи два, буде знижка більше. З початком пандемії виріс інтерес до онлайн-магазинів, тому цей формат дуже актуальний в період Чорної п'ятниці. Але чи можна в цей день запланувати покупки та не купувати товари лише через значні знижки? Та чи товари в інтернеті є вигіднішими, ніж в торговому центрі? Ми бачимо, що постачальники вивантажують різні ціни, але історично ми також бачимо, що наразі більшість постачальників знижують ціни в період розпродажу, але не всі так роблять. Моя перша порада – потрібно початково визначити, які товари взагалі вам потрібні, обрати товари, які вам імпонують з точки зору, мені потрібен, наприклад, там, новий мобільний телефон, обрати там бренд, діагональ, обрати декілька моделів цього телефону, які вам максимально підходять, і після цього почати моніторити ціни. На додаток є кілька важливих правил, щоб отримати максимум позитиву від Чорної п'ятниці та зекономити сімейний бюджет. По-перше, це визначити суму, яку ви готові витратити на покупки. Також краще взяти готівку. Це допоможе уникнути зайвих витрат із вашої картки. Або встановити ліміт на свою банківську картку. Не забувайте уважно оглянути товари перед покупкою. Деякі магазини для розпродажу готують не найкращі зразки продукції. Світлана Звонок, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».